41 рік. Початок воєнних дій. 9-10 липня німецька авіація бомбардувала Дніпропетровськ. Майно інституту в 7 вагонах було відправлено до Новосибірську. Всі, хто змогли евакуюватися, студенти і викладачі, були евакуйовані в Новосибірськ. 26 липня 1941 року створено Дніпропетровське артучилище. Першими курсантами були і наші студенти. Ось в 1985 році, в ювілейному році перемоги, сфотографувались вони на ступеньках нашого інституту. На жаль, нікого з них живих вже нема. А раніше вони приходили до студентства, розповідали про свої подвиги, згадували минуле воєнне. Представлені тут також наші випускники, наші студенти колишні. Це Галясовськ Іван Володимирович залишив нам навіть лист з фронту. Він також наш випускник, колишній доцент кафедри нарисної геометрії. Пройшов всю війну, повернувся, захистив кандидатську дисертацію, працював все життя в інституті. Святогоров Петро Анатолійович, випускник 1941 року. Воював, залишився його лист матері, де він описує воєнні події. Говорить так: смерть зустрічаємо як трамвай у великому місті. Але помирати не страшно, тому що знаємо, що воюємо за державу, за свій народ. Малюнок студента Волкова. Перед відправкою на фронт він заскочив попрощатися в інститут з викладачами. І заскочила попрощатися з викладачами його подружка, також наша студентка. Він замалював її, сказав: Оленко, ти така гарна в гімнастерці та пілотці. Замалював і попросив її зберегти і дочекатись з фронту його. Вона чекала. Чекала понад 30 років. На жаль, не дочекалася. Малюнок передала нам новий. Герой Радянського Союзу Позняков, колишній студент Дніпропетровського артучилища, Герой Радянського Союзу. Пам'ять про воєнні роки нагадує нам представлені на стенді гімнастерка, гільзи, каска, земля з Волгограда, Мамаєва кургана та листи, трикутнички, які приходили з фронту. Представлене фото будівництво крижаної переправи на річці Об 1942-1943 рік за участю наших студентів, студентів ДІБІ. Представлені наші метри, наприклад, Петро Олег Борисович, наш відомий архітектор, пройшов у складі 273-го понтонно-будівельного батальйону, брав участь у визволенні України. Писанко Микола Макарович працював у нас довгий час деканом заочного факультету, випускник 1951 року, залишив нам короткий опис подій Великої Вітчизняної війни. Залишилась нам фотокартка Борзенко Бориса Афанасьовича. Вона з'явилась відносно нещодавно у нас в експозиції. Його мати довгий час приходила і говорила, чому нічого нема про її сина. А він також героїчно воював і загинув в 1943 році, на жаль, не дочекавшись перемоги. 25 жовтня – визволення Дніпропетровська. Ось представлені учасники битви за Дніпро, представлені фотокартки визволителів. Фоменко Микола Іванович воював у складі Південно-Західного 3-го Українського фронту. Румянцев Олександр Степанович, Герой Радянського Союзу, учасник форсування Дніпра. Кащенко Борис Симонович, наш випускник 1930 року, архітектор, учасник бойових дій. Вічна слава героям – це прізвища тих, хто не повернувся з тієї війни. За ініціативи студентства та ректорату було
побудовано пам'ятний знак, який знаходиться у нас на центральному вході ліворуч та присвячений загиблим студентам та викладачам, які не повернулися. З приводу свят визволення Дніпропетровська, України, Дня Перемоги, ми зі студентами ходимо до пам'ятного знаку і покладаємо квіти. Воїни Дніпропетровці біля Рейхстагу, 1945 рік. Працював у нас в інституті Молоков Пилип Іванович, який стверджує, що надпис «Дніпропетровськ» зробив саме він. На зустрічі зі студентами він про це розповідав. Є у нас відеозйомка. Показував ножичок, яким він зробив цей надпис. Замула Тихон-Тихонович, колишній голова Ради ветеранів, пройшов всю війну, був учасником Паради Перемоги. Та Натар Анатолій Осіфович працював на кафедрі електротехніки, пройшов всю війну, був учасником визволення Дніпропетровська, залишив нам свої записнички. Представлені викладачі, які повернулися з фронту та почали працювати далі в інституті. Чествування було щороку. Це і щорічні зустрічі ветеранів з керівництвом. Це і шанування у клубі шанувальників мистецтв «Джерело». А ось закладання першого каменю на пам'ятний знак на честь учасників форсування Дніпра. 25 жовтня було визволено Дніпропетровськ. А вже 1 листопада 1943 року інститут розпочав свою роботу. Це було спочатку 97 студентів, всього на всіх 5 курсах. Хто це був? Це були дівчатки, яких ми забрали до Німеччини, або хлопці з вадами здоров'я. Холодно було і голодно. Видавали студентам майже нічого. 200 грам хліба, 100 грам цукру. Цього, звичайно, не вистачало. Тому було вирішено вирощувати влітку овочі і закладали овочі прямо в кагатах на господвір'ї, а потім так харчувалися. Студенти виживали як могли, але це було дружньо, це було разом. Це дуже згуртовувало наших студентів. На 1 січня 1945 року вже навчалось 566 студентів. Тут на стенді представлені зруйнований Дніпропетровськ, зруйнований міст, зруйнований отель «Україна» і зібрані накази. Накази повоєнного періоду. Все, що стосується інституту. Це і про склад студентства, це і про кафедри, це і про життя в гуртожитку. На 1 січня 1945 року було відремонтовано перший гуртожиток на 400 місяців. Представлені конспекти, технічний звіт того періоду, який належить Сірку Афанасію Петровичу. Він також був учасником Великої Вітчизняної війни. Наш випускник 1948 року працював і займав посаду декана механічного факультету. Представлено схему керування вузом, склад професорсько-викладацьких кадрів. 1949 рік склад ради інституту був 28 чоловік. Серед них такі вчені – Карчемський, Буданов, Гомеля, Потресов, Дьохтєв. Директори – Карчемський, Рудник, Григоров – останній директор, потім буде вже ректор. Відбудовано і організовано заново 11 лабораторій і 18 навчальних кабінетів. Відбудовано другий і третій гуртожиток. В країні розгортається промислове і житлове будівництво, де безпосередньо беруть участь наші студенти, наші викладачі, наші вчені. Змінюється структура інституту, відкриваються нові факультети, кафедри. 1947 рік створені студентські наукові гуртки, а в 1948 році організовано студентське науково-технічне товариство, яке очолив Міцкевич Петро Казимірович, професор, завідуючий кафедрою фізики. Тут представлені збірник наукових праць його, а також безліч фотографій. Це і під час виступу студентів на зборах гуртка,
Це і випробування бетонних зразків лабораторії. Післявоєнні роки характеризуються нашими викладачами професорсько-викладацьким складом, який був підготовлений не у нас, а які приїхали до нас, як правило, із Санкт-Петербургу, Москви. Наприклад, Гумела Ілля Степан Проклович, доктор технічних наук, професор, закінчив Санкт-Петербурзький технологічний інститут, очолював кафедру деталей машин, професор. Залишився цікавий альбом, але не у вигляді альбома, а у вигляді окремих листів. Великі фотокартки – це викладачі, маленькі – це випускники, а фон кожного листа – це те, на чому вони спеціалізувалися. Це або машинобудування, або тунелебудування, або містобудування.